Вітаю вас, мене звати Артем Овдієнко, це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, які зміни ЄС підтримує в Україні, як Київ просувається на шляху реформ і чому Україна та ЄС сильніші разом. І ось деякі теми програми. 1,8 мільярда євро – це пакет допомоги ЄС для України. Вперше країна, яка не входить до ЄС, отримує від Євросоюзу таку підтримку. Можливості програми «Горизонт-2020» тепер доступні українським науковцям, так само, як і громадянам країн ЄС. Україна стала і асоційованим членом. 40% компенсації на теплоефективність для ОСББ та приватних домогосподарств. Такий механізм компенсації може запрацювати вже найближчим часом. Саміт лідерів країн Євросоюзу наступного місяця може відбутися у Києві. Головними темами мають стати ситуація на українському сході та підтримка України з боку ЄС. Тема реформ та фінансова підтримка України також увійшли до щорічної доповіді Єврокомісії щодо європейської політики сусідства. Документ містить низку рекомендацій Україні щодо конституційної та судової реформи, децентралізації та боротьби з корупцією. Єврокомісія також запропонувала надати Києву нову фінансову допомогу в 1,8 мільярда євро. Європарламент більшістю голосів це рішення затвердив. Дебати у Європарламенті завершилися на користь України. 1,8 мільярда євро – такого фінансування не отримувала жодна з держав, що не входять до Євросоюзу. Частина європейської історії пишеться сьогодні у парламенті. Ми голосуємо за найбільший в історії пакет допомоги не члену Євросоюзу. Ми пропонуємо Україні 1,8 мільярда євро, які мають надійти трьома траншами. Якщо ми проголосуємо «за», то перший транш у 600 мільйонів надійде до України на початку літа. Мушу зазначити, Європа працює не на самоті, а разом з міжнародними партнерами, які надають свою частину допомоги. Це буде жестом підтримки Україні та сигналом усім – Євросоюз зберігає єдність. Це вже третя програма допомоги, яку надає Єврокомісія Україні. У межах перших двох офіційний Київ торік отримав 1,360 мільярда євро, а у квітні цього року перерахують останній транш – 250 мільйонів. Зважаючи на критичний стан української економіки та витрати на оборону, фінансова допомога міжнародних донорів не така об'ємна, як сподівалися у Києві, зауважує економіст Василь Поворозник. Однак констатує, розмови про дефолт України були непримарними. І обійтися без підтримки МВФ та Євросоюзу було б неможливо. Треба розуміти, що макрофінансова допомога, вона, як і кошти МВФ, спрямовується виключно на покриття, на поповнення резервів і може використовуватись для скорочення бюджетного дефіциту. Така макрофінансова підтримка – прерогатива міжнародних донорів. Домовленості з ними стають базовими для пошуку інших фінансових рішень. Один з варіантів вирішення наших макроекономічних проблем – це реструктуризація боргів. Допомога ЄС, яка не просто словом, а вже ділом, вона може допомогти справді отримати, тобто успішно провести переговори по реструктуризації зовнішньої заборгованості. Наскільки швидко фінансовий світ сприйме позитивний сигнал від Євросоюзу, однією з перших знатиме міністр фінансів Наталія Яресько. Вона вже кілька тижнів зосереджена на переговорах з іноземними кредиторами України. Намагається домовитися про реструктуризацію боргів, пом'якшити кредитні угоди. У Лондоні міністр виступила перед радою директорів Європейського банку реконструкції та розвитку. Це один з найбільших фінансових партнерів України. Як результат, домовилися про кредит на 65 мільйонів євро для енергосектора. Сьогоднішній проєкт є дуже конкретний проєкт, який ми бачимо як дуже велика підтримка в нашому енергоефективність, в нашому енергетичному секторі. І це дозволяє нам бути впевнені, що в завтрашній день, наступна зима буде краще, ніж вся зима була. І це через конкретну підтримку, конкретні кредитні ресурси, які надає нам ЄБРР. Окрім макрофінансової підтримки та грантів, Україна отримує допомогу Євросоюзу і в межах цільових програм Європейського банку реконструкції і розвитку та Європейського інвестиційного банку. А вже слідом за ними приходять приватні інвестори, розширюються капіталовкладення в реальний сектор економіки. Утім, фінансова допомога ЄС має і цілком політичний контекст. Це частина солідарної підтримки Євросоюзу, наголошують у парламентському комітеті з євроінтеграції.
Дозвольте нам від імені нашого комітету і українського суспільства подякувати за те, що вчора Європейський парламент прийняв мудре рішення про підтримку України. Мільярд 800 мільйонів – це хороша технічна допомога. Новий рівень співпраці між Євросоюзом та Україною констатували голова представництва ЄС в Україні Ян Томбінський та чільниця Комітету з євроінтеграції Ірина Геращенко. У Верховній Раді разом презентували новий проект «Рада за Європу», покликаний розширити знання депутатів про угоду між Україною та ЄС, щоб ухвалені закони не суперечили стратегічному напрямку зовнішньої політики України. Кожну стратегію потрібно переложити на язик конкретних кроків, конкретних рішень. Це дуже складна праця, а Верховна Рада, парламент в цих завданнях має ключову роль, бо багато тих напрацювань вимагає нові закони, нові рішення, і для того ми починаємо від парламентарців. На першому спеціалізованому семінарі депутати обговорювали загальні завдання, які стоять перед парламентом у контексті євроінтеграції. Учасники зауважили, проект стартував у день, коли угоду про асоціацію між Україною та ЄС ратифікували їхні німецькі колеги у Бундестазі. Децентралізація – це підхід, який вдало працює нині в Європі, і реформа, яку Україна намагається запровадити упродовж принаймні 10 років. У 2014-му уряд схвалив її концепцію. Перший етап – економічний – стартував цьогоріч. Як результат? І з початку року місцеві бюджети збільшилися на чверть. Експерти ж галузі закликають не зволікати зі змінами до безпосередніх механізмів самоврядування, наприклад, вдосконалення адміністративного устрою, для того, щоб виборці змогли їх оцінити вже на місцевих виборах, які заплановані на кінець жовтня. Торік місто Яготин, що на Київщині, виконав бюджет на 150%, розповідає тамтешній голова. Це результат роботи промисловості. Зокрема, тут найбільший в Україні молокозавод. Натомість постачальники сировини села ледве зводять кінці з кінцями. 93% українських селищ дотаційні. Нема навіть такої елементарної одиниці, як, допустимо, прибиральники вулиць, а люди смітять. І цю питання, проблему треба вирішувати. Децентралізація – головний рецепт порятунку українських сіл, переконані в уряді. Нині розроблені зміни до податкового кодексу. 2014 року місцевим бюджетам залишили 60% податку від фізичних осіб. Решту поділили між державними та обласними скарбницями. Селищний голова Засупоївки каже, від цього місцева казна вже втратила левову частку коштів. При дохідній частині нашого бюджету, там близько 25 тисяч, вони це і оренда туди входить, і єдинники, і ПДФО, то вони тільки самі сплачують близько 12-15 тисяч. А в нас їх забрали на сьогоднішній день. Але ж навантаження на сьогоднішній день ще лишилося. Натомість українське село нічого не втратило, заспокоюють експерти. Під час прихідного періоду до утворення громад з видатками допоможуть районні бюджети. А в уряді ж уже оцінюють переваги перших нововведень. Надходження до місцевих бюджетів лише за перші два місяці цього року зросли майже на 13 мільярдів гривень. Отже, дотаційних міст стає менше. Тобто на 22% ми зменшили рівень дотаційності. Це лише тих, хто мають прямі міжбюджетні відносини. Експерти підготували і подальші зміни до податкового кодексу. Зокрема, пропонують залишати 100% єдиного податку, податок на прибуток підприємств та податок на майно, 25% екологічного податку. Перелік надходжень довгий. Держава ж підтримуватиме незаможні території частково, не більше 80% від потреби. У них є власні ресурси і власні повноваження, які вони виконують. Власні ресурси ми, до речі, перевели з загальнодержавних податків, місцеві, плату за землю. Значно скоротили пільги по ньому, тобто це абсолютно повноваження місцевої ради цього малого населеного пункту. Плюс дали дуже суттєвий ресурс – це акциз. Він не у всіх є, але це дозволяє стимулювати, залучати інвестора. Утім, головна ідея реформи децентралізації – розширити не тільки бюджетні повноваження, а й владні для органів місцевого самоврядування. На маленькі села чекає консолідація. Методика укрупнення територіальних громад уже розроблена. Замість 12 тисяч сіл має з'явитися до 2 тисяч громад. Їх побудують за принципом доступу до послуг упродовж півгодини часу. Об'єднання відбудеться на добровільних засадах. Відповідний закон парламент ухвалив у лютому. Десь щось приймемо, а щось не приймемо. Наприклад, повноваження дамо, а грошей не дамо. Або навпаки.
як сьогодні, до речі, гроші вже трохи дали, але повноважень не дали. І, в принципі, користі з того великої нікому не буде, громадянам, принаймні, не буде. Нині десята частина селищ заявляють, що готові об'єднатися у громади, каже Ігор Каліушко. І додає, на вмовляння часу немає, залишаються механізми стимулювання. Нові громади мають з'явитися до чергових місцевих виборів, які призначені на 25 жовтня цього року. Бо нові повноваження отримують саме консолідовані об'єднання. На весну наступного року – це крайній термін, коли треба провести вибори. Це означає, що фактично весь пакет законів, особливо зміни в Конституцію, треба почати приймати на цій сесії. На порядку денному ухвалення законів про місцеве самоврядування, органи виконавчої влади, про новий адміністративно-територіальний устрій та місцеві вибори. Серед них і зміни до Конституції. Таких щонайменше 8. Зокрема, передбачається створення трирівневої системи адміністративного устрою – регіони, райони, громади. Уряд робить свій шмат роботи, який стосується в першу чергу бюджетної децентралізації. А далі президент – парламент і уряд разом з українським народом і виключно опираючись на волю народу України в найкоротші терміни будуть писати нову європейську українську конституцію. В основі реформи місцевого самоврядування – Європейська хартія. Чимало держав ЄС цей шлях пройшли ще 20 років тому. Нинішню модель українці запозичили у поляків. Базовий рівень в них дуже міцний, якість послуг доволі висока. І саме головний момент, що вони отримали доступ до ресурсів структурних фондів Європейського Союзу. Українці також очікують на допомогу від Європейського Союзу, а надто перехідний період. Реформа децентралізації також серед вимог головного кредитора Києва – МВФ. Європейський Союз братиме участь у створенні патрульної служби у Києві і реформуванні міліції в Україні. Заявив таке голова консультаційної місії ЄС із реформування сектора цивільної безпеки Кальман Міжей під час відкриття штаб-квартири місії у столиці. За словами пана Міжея, місія працює у Києві вже 3 місяці. І серед її основних завдань – участь у роботі над стратегією розвитку структури МВС в Україні, зокрема муніципальної поліції. Також українське силове відомство залучає до співпраці європейських колег. Наприклад, міністерство консультували представники поліції із Нідерландів. Консультаційна місія ЄС перебуватиме в Україні протягом щонайменше 2 років. І Євросоюз планує витратити на цей проект 13 мільйонів доларів. Якщо говорити про Міністерство внутрішніх справ України, то робота ведеться над розробкою законів про міліцію, а також проєкту закону про саме міністерство. Ми надаємо нашу консультативну підтримку та кращі рекомендації. Адміністрація президента також просить нас взяти участь в процесі конституційних реформ. Затвердити механізм відшкодування витрат на енергозберігаючі заходи уряд може вже наступного тижня. Якщо ця програма запрацює, об'єднання багатоквартирних будинків зможуть отримати від держави 40% компенсації на купівлю лічильників, теплових пунктів, утеплення фасадів та вікон. До програми планують також долучити приватні садиби. Для її втілення використають фінансові ресурси, надані Європейським Союзом. Ось так виглядає під'їзд одного зі столичних будинків. Подвійні склопакети на дверях, охайний кахель на підлозі. Взимку температура повітря в під'їзді тут не падала нижче 17 градусів, розповідає Олег Голубенко. Він – голова місцевого ОСББ. Бачите, двері всі зачиняються, стоїть теплова завіса, безпосередньо це в цьому під'їзді. Будинок, коли він утеплений, коли він ущільнений, коли фактично працюють всі двері, вікна закриті і все працює система вентиляції, то тоді цей будинок енергоефективний не тільки взимку, а й влітку. Щоб нині жити в теплому будинку, 8 років тому мешканці відмовилися від послуг ЖЕКу. Встановили лічильники не лише на холодну та гарячу воду, а й на тепло. Будинок претендує на статус енергоефективного і за рахунок утеплення дверей та вікон. Все це коштом мешканців. Та невдовзі відшкодувати частину витрат зможе держава. ОСББ звертається за кредитом до банківської установи
Далі другий шлях, другий пункт. Банк надає ці кредитні кошти. Звичайно, вивчає цей проєкт, звичайно, дивиться на можливість повернення цих коштів, тобто платоспроможність клієнта. Третій пункт, значить, ОСББ йде до підрядника. Рахунки фактури, акт виконаних робіт від підрядника йдуть в зворотнім шляхом до ОСББ, до населення. Далі всі ці документи, рахунки, фактури, знову ж таки, акти виконаних робіт передаються до банки. Раніше Держенергоефективності за рахунок коштів Європейського Союзу пустило в дію відшкодування 20% суми кредитів на купівлю негазових котлів. Кошторис програми, яка запрацювала в жовтні, 47,5 мільйонів гривень. Це частина коштів, які в 2010 році ЄС надав Україні на впровадження енергоефективності. Дійсно, сьогодні така постанова опрацьована, і ми вже пройшли урядовий комітет. Сьогодні у нас є отримана відповідь від Міністерства фінансів. Сьогодні, в тому числі, нам завізувало повністю без зауважень Міністерство економіки. За проектом постанови, який Кабінет міністрів може затвердити вже на початку квітня, українські банки надають позику ОСББ або приватним будинкам на купівлю енергозберігаючого обладнання та матеріалів. У багатоповерхівках мова йде про відшкодування державою 40% тіла кредиту. В приватних садибах третини від взятої в банку суми. Кроком уперед називають такі проекти експерти в енергетичній галузі. Хоча не приховують, ОСББ доведеться власним коштом розробляти проектну документацію, а це немалі витрати. Якщо люди беруть кредит, наприклад, провести модернізацію в такому будинку, це не лише купити матеріали. Це здійснити дуже багато фізичної роботи, зробити проєкт, за який теж потрібно платити. Голова ОСББ Олег Голубенко переконаний, проєкт з відшкодування державою витрат на енергоефективність стане корисним, лише коли чиновники не тільки не створюватимуть людям бюрократичних перепон, а також допоможуть провести енергоаудит будинку. Фахівці повинні провести енергоаудит, повинні порахувати, дати свої пропозиції, що потрібно змінити. Замінити лампочки, поставити лічильник. Нині в Україні понад 16 тисяч ОСББ. Якщо програма компенсації витрат запрацює і буде дійсно дієвим механізмом, це стане стимулом для населення. І кількість охочих відмовитися від послуг ЖЕКів та братися за самоуправління зросте в рази, сподіваються фахівці. До прикладу, у сусідній Польщі подібна програма запрацювала ще в 93-му році. З кожним роком охочих зробити свій будинок енергоефективним більшало. Нині ця країна ЄС споживає майже втричі менше газу, ніж Україна. Особливості державної підтримки українським підприємствам вперше були досліджені за допомогою одного із проєктів ЄС. Аналізували дані за останні 10 років. Дослідження демонструє, що український уряд надавав цілу низку заходів із державної підтримки, переважно у формі податкових пільг, зокрема державним підприємствам. До 2013 року прямі бюджетні субсидії у таких галузях, як вугільна, металургійна промисловість, енергопостачання та сільське господарство становили 3% ВВП. Отримані цифри також демонструють суттєве недофінансування фондів регіонального розвитку упродовж останніх 5 років. Це дослідження є підготовчою роботою до набуття чинності у 2017 році закону про державну допомогу суб'єктам господарювання. Закон має на меті застосувати європейські стандарти у галузі державної допомоги підприємствам. Євросоюз розробив дуже ефективну форму регулювання та нагляду за такою державною допомогою. Сьогодні вона розглядається як необхідність створити рівні умови для компаній Євросоюзу та українських компаній. Наприклад, німецька компанія, яка захоче працювати в Україні, буде знати, що вона не буде в поганому чи утисненому становищі через те, що її конкуренти, українські компанії, отримують субсидії. Це стосується і компаній в Україні. Якщо одна компанія має підтримку, інша ні, то це буде несправедливо та нечесно і буде позначатися погано на конкуренції. Це дослідження потрібно в першу чергу для того, щоб в майбутньому привести ці законодавчі норми, які регулюють державну підтримку суб'єктів господарювання, до європейських стандартів. Це передбачено угоду про асоціацію, це будуть стимули для інвесторів, в тому числі на регіональному рівні, які будуть надаватися відповідно до європейських стандартів. І реформування цих схем в майбутньому дасть позитивний сигнал для європейського інвестора для приходу в Україну. Науково-дослідницька програма ЄС «Горизонт-2020» тепер доступна і українським науковцям.
таку можливість для України як асоційованого члена закріпили в угоді про участь. До того ж, підписання цього документу було передбачено і угодою про асоціацію України з ЄС. Відтепер українським науковцям відкриті такі ж можливості, як і учасниками з європейських країн. Вітчизняні заклади можуть очолювати консорціуми дослідників. А от членські внески України для участі в програмі скорочені на 95%. Українські науковці на фінансовій дієті витрати на вітчизняну науку зменшуються з року в рік. Лише 2014-го їх скорочували двічі. Цьогоріч вони становлять близько 15 мільярдів гривень. Скажімо, Аграрна академія наук тепер фінансується чинно наполовину, а видатки на вузівську освіту зменшилися на третину. Українська наука фінансується зараз в обсязі 0,9 від ВВП. З них з державного бюджету десь 0,25. Очевидно, що це дуже низькі цифри. Як результат, застаріла технічна база, тож теоретиків нині більше за практиків. Найкращі кадри кращої долі шукають за кордоном. Останні 20 років Україна втратила 10% свого населення через еміграцію. Тому надзвичайно важливо дати знак тим, хто буде лідером у майбутньому, що вони мають усі можливості, щоб розкрити свій потенціал тут, в Україні. Черговий крок на зустріч вітчизняним науковцям з боку європейської спільноти – це участь держави у рамковій програмі ЄС наукових досліджень та інновацій «Горизонт-2020» на засадах асоційованого члена уперше в історії програми ЄС. Відтепер українцям доступна найбільша у світі науково-дослідна програма. Її бюджет – 80 мільярдів євро. Україні участь у ній коштуватиме понад 35 мільйонів євро. Це з врахуванням знижку 95%, яку запровадив ЄС. Пільгові канікули будуть цьогоріч, плюс розстрочка на наступні 4 роки. Натомість усі інструменти програми доступні вже зараз. Все залежить від активності наших науковців, тому що тут треба перемогти в певній конкуренції. У нас є великий досвід, тому що ми працювали із попередніми грантовими програмами. Серед країн Східного партнерства Україна найбільший користувач освітніх програм ЄС. Лише у 7-й рамковій програмі з досліджень науковці за 6 років вибороли майже 150 проєктів на загальну суму понад 26 мільйонів євро. Україна посідає 11-ту сходинку у рейтингу провідних країн світу, які є ключовими та стратегічними партнерами ЄС. Міжнародна спільнота сприймає українську науку як сильну спільноту, котра може долучатися і може на рівних конкурувати з потужними установами розвинених країн світу. Із горизонтом 2020 для українських науковців відкривають двері найбільші науково-дослідні центри Європи. Українські університети також зможуть очолити консорціуми закладів і залучати відповідне фінансування. Перший проект уже нової програми вибороли географи університету Шевченка. За 4 роки тут планують не тільки провести дослідження, а й поліпшити українське законодавство. Дуже конкретних проєктів технічної підтримки людей похилого віку в місті Києві, в інших урбанізованих територіях. Це як і сільське міське господарство, це як і, скажімо так, підтримка, соціальна підтримка, нові ідеї соціальної підтримки населення похилого віку. Піклування про літніх людей, охорона здоров'я та довкілля, альтернативна енергетика – ці галузі серед пріоритетних. Журі віддає перевагу інноваційним та новаторським ідеям. Стати учасником програми просто. Головне – знайти однодумців. Серед них не лише наукові установи, університети, а й представники малого бізнесу та міжнародні партнери. Паралельно у Європейській комісії ми маємо забезпечити тісну співпрацю між різними сферами відповідальності. Зокрема, це стане особливо важливо для продовження очікуваного заходу щодо підтримки розвитку українського приватного сектору, а також фінансування Східного партнерства у розмірі 13 мільйонів євро. Фінансування, яке буде підтримуватися асоціацією з «Горизонтом-2020» упродовж 4 років. Програма «Горизонт-2020» наблизила Україну до повної імплементації угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Коли механізм угоди запрацюють наповну, Україна зможе долучитися й до управління науково-дослідних програм ЄС. From now on, the Horizon 2020 program is your program. Перший всеукраїнський форум інновацій IT-студентів відбувся в Одесі. Студенти багатьох технічних вишів презентували свої проекти. Серед головних трендів – програмне забезпечення для мобільних пристроїв та медичне застосування електронних інструментів.
На форумі відбувся і фінал конкурсу IT Еврика Україна, організований за підтримки Міністерства освіти і науки України в рамках проєкту «Темпус четвертий». Форум інновацій відвідали понад 100 студентів та викладачів з різних технічних вишів України. Спікери – успішні українські стартапери та представники IT-компаній, які можуть навчити студентів не лише виготовляти якісний продукт, але й зробити його успішним та прибутковим. К сожалению, наши университеты хорошо научились учить IT-технологиям, но, к сожалению, мы еще очень плохо умеем учить реализации этих технологий наших студентов. Поэтому вот этот проект и должен восполнить тот недостаток, который существует в подготовке IT-студентов. Більшість учасників форуму – програмісти. Ці харківські винахідники створили програму для мобільних пристроїв, яка може стати кишеньковим гідом. Надавати відомості про історичну пам'ятку чи пам'ятник архітектури у кожному місті, в залежності від місцеположення користувача. Є не тільки цифровий мир, в якому ми зараз всі обитаємо з нашими телефонами, а є реальне, щось красиве. Есть много приключений. Мы хотим постараться объединить эти две большие области. Студенти Одеського політехнічного університету, наприклад, винайшли метод застосування медичного лазеру, аналогів якому немає у світі. Ми используем лазерный спектрометр для того, чтобы оценивать выдыхаемый воздух из легких человека больного, и на основе них уже используя различные методы статистики и машинное обучение, мы выдаем сразу же диагноз. У нас довольно высокая точность, на данный момент она составляет 95%. Серед учасників форуму – європейські бізнесмени. Чимало з них кілька років тому теж мали на руках лише проекти своїх задумів. Зараз їх ідеї втілилися у життя і стали прибутковими. Європейські стартапери кажуть, що готові вкладати гроші в проекти українських студентів. Вони прийшли в Україну шукати тут, в тому числі, таланти, які можна підтримати, які можна розвити. І, кстати, один із наших спікерів сьогодні – це чоловік, який приїхав із Швеції в Україну, відкрив тут свій стартап. І зараз стартап активно розвивається, успішно працює. Українські студенти дуже професійні у сфері технологій. Я навіть думаю, що вони кращі за шведських програмістів. Але їх треба навчити впроваджувати свої ідеї у бізнес, і це важлива задача у їх навчанні. Також на форумі відбувся фінал конкурсу IT Еврика Україна. Із 400 проєктів фіналістами стали 10. Вони отримують необхідну фінансову підтримку для втілення в життя, щоб згодом також стати прибутковими. На сьогодні це останнє повідомлення, але нагадаю, що більшість медіаматеріалів випуску ви знайдете на сторінках проєкту у мережах YouTube та Facebook. Наступне ж «Вікно в Європу» за тиждень. Побачимось!